вітаю всіх глядачів першого місцевого. Це програма «На часі». Мене звати Олександр Тус. І сьогодні нашим гостем студії є народний депутат України, член фракції Радикальної партії Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради України з промислової політики та підприємництва. Пане Вікторе, власне, з чим сьогодні завітали на Рівненщину? З ким зустрічались, кого бачили, що розповідали? Так, дійсно, сьогодні я зранку прочитав лекцію в Національному університеті водного господарства про декористування. Надзвичайно зацікавлені молоді люди, які вже розбираються в економіці і хочуть пізнати її ще глибше. Дуже класне було спілкування. Після цього мав таку розширену нараду, зустріч з місцевими підприємцями, промисловцями, презентував антикризовий план розвитку економіки від Радикальної партії і промисловий пакет реформ. І причому, що дуже важливо, що це був такий діалог і з місцевими підприємцями, промисловцями. Ми звірили годинники, ми намітили ті пріоритети, по яких будемо діяти. І, до речі, я хочу принагідно звернутися і до всіх промисловців, підприємців, які дивляться зараз ваш ефір, що якщо у вас є ті проблеми, які заважають вашій діяльності, десь в законодавстві, десь якесь незаконне втручання в вашу діяльність і так далі, то ви можете звертатися і до мене, як голови Комітету промполітики підприємництва, заступника Олега Ляшка з економічної політики, можете звертатись до нашої чудової місцевої команди. Це Оксана Лозова, Сергій Свистелюк, Володимир Ковальчук, Роман Стасюк. Вони готові включитися, допомогти і бути на постійному зв'язку, щоб ми вирішували ті проблеми. Бо проблем дійсно багато, і сьогодні Україні потрібен економічний розвиток і справжній промисловий прорив, щоб не бути сировинною колонією, не вивозити за кордон тільки сировину, ліс-кругляк, який ми заборонили вивозити, необроблений, да? Чи то руду, чи то зерно, чи щось інше, що має низьку додану вартість і не потребує робочих рук в Україні. Наше завдання – створити в Україні робочі місця, щоб тут була європейська заробітна платня, щоб українці були потрібні вдома, а не руйнували свої родини, щоб їхати кудись за кордон і шукати там кращої долі. Ну, про ліс-кругляк і про антикризовий план реформ поговоримо дещо згодом. Давайте розпочнемо з такого. От зараз в Україні активно обговорюють проєкт пенсійної реформи. Ваше ставлення, ставлення вашої фракції до цього проєкту? У нас є абсолютно чітка політична позиція. Ми підтримуємо тільки таку пенсійну реформу, яка призведе до суттєвого підвищення пенсій українців, до суттєвого підвищення добробуту. Тому ми зараз ведемо такі консультації, навіть, я б сказав, дебати з урядом. І, зокрема, Олег Ляшко нещодавно проводив фракцію, нараду на фракції, і міністр соцполітики Рева був присутній. Протягом 4 годин ми мали дуже детальне спілкування. В результаті ми опрацювали низку наших пропозицій, на яких ми будемо наполягати. Це ті вимоги. Якщо вони будуть виконані, тоді ми будемо підтримувати таку пенсійну реформу. Це передусім підвищення мінімальної заробітної платні до 5 тисяч гривень. Не 3700, як пропонує наступного року уряд, бо це замало, 5 тисяч гривень. Ми якраз з Олегом Ляшком однодумцями вибрали підвищення до 3200, коли нам 2 роки тому казали, що це нереально, коли ми це вимагали, що цього нікуди не було і так далі. Уряд пішов таки на наші вимоги, більшість підтримала, тому сьогодні мінімалка 3200, ми хочемо її зробити 5 тисяч. Тоді буде з чого нараховувати пенсії, тоді будуть зростати пенсії, бо не може бути велика пенсія при маленькій заробітній платні. Це перше. Друге, принципово важливо. Уряд з 1 жовтня хоче підняти прожитковий мінімум лише на 5%. Ми вважаємо, що це абсолютно недостатньо. Ми наполягаємо на 15% піднятті прожиткового мінімуму, щоб він становив 1500 гривень. Більш того, ми вимагаємо, щоб ці 1500 гривень стали реальною основою для розрахунку мінімальної пенсії. Тобто, щоб жодна пенсія, соціальна допомога в Україні не могла бути менше прожиткового рівня. Бо на сьогоднішній день є стаття 46 Конституції, яка цього вимагає, але на рівні закону це не дотримується. Тому місія нашої команди Радикальної партії – це сьогодні домогтися виконання Конституції в сфері соціального захисту громадян. Тому це дуже важливо. Завдяки цьому понад 4,5 мільйони українців, які сьогодні мають меншу мінімалки або мінімалку, вони отримують підвищення 200, 300, 400, 500 гривень до пенсії. Ми вважаємо, що це дуже важливий крок. Бо сьогодні є люди, які живуть менше, ніж на 1000 гривень, отримують офіційну пенсію або соціальну допомогу. Це інваліди першої, другої, третьої групи. Це жінки, які достроково вийшли на пенсію. Це літні люди, які не мають трудового стажу необхідного. Не через те, що вони не працювали, а через те, що не оформлювали, через те, що таке було життя, така була робота. І сьогодні вони кинуті за межу виживання. Тому наша принципова вимога – це індексація пенсій до прожиткового мінімуму, його підняття до 1500 гривень. І що дуже важливо, це
Щодо пенсійного і страхового стажу, ми принципово наполягаємо на тому, щоб в страховий стаж був врахований, по-перше, період навчання у вищих навчальних закладах, це принципово важливо. Друге, період проведення підприємницької діяльності. Якщо підприємець займався бізнесом, сплачував внески до єдиного соціального фонду, то мають враховуватися цей період йому в страховий стаж, він не має випадати. Ми також не дамо уряду підвищити єдиний соціальний внесок, що вони сьогодні хочуть зробити для професій шкідливими важкими умовами праці. Вони сьогодні це включили в проект пенсійної реформи. Ми категорично проти. Єдиний соціальний внесок для шахтарів, енергетиків, хіміків, металургів має залишитись тим самим 22%. Ми його знизили з Олегом Ляшком і однодумцями. Вибрали в парламенті півтора роки тому зниження ЄСВ вдвічі. Сьогодні ми його дотримуємо. Ну і нарешті останнє, але одне з найважливіших, це ліквідувати зарівнялівку в пенсійній системі. Ті, хто мають великий трудовий стаж, ті, хто мали велику заробітну платню, то вони мають сьогодні отримати не просто 200-300 гривень надбавки, да? А вони сьогодні мають отримати підвищення 1000 гривень і більше до власної пенсії. От ми вважаємо, що така пенсійна реформа, коли уряд піде на наші вимоги фракції Радикальної партії, вона заслуговує на підтримку. А якщо тільки будуть тягнути те, що вони сьогодні внесли, то це таке підтримувати не можна. Пане Вікторе, доводилось читати деяких аналітиків, які в новому проєкті держбюджету писали, що гривня прив'язана до долара за курсом 30 до 1. Наскільки зараз наскільки це правда, наскільки наша валюта зараз стабільна і які, власне, прогнози по інфляції для України? Ну, ви знаєте, то поступове послаблення гривні, яке закладено в державному бюджеті, воно дійсно, на мій погляд, як економіста, матиме місце. Чому? Тому що, от якщо ви подивитесь на цей графік, це наш торгівельний баланс. Да? Тут ви бачите різницю між експортом і імпортом. Ви бачите, що 10 років ми за кордоном купуємо більше, ніж продаємо за кордон. Це велика проблема. Тобто дірка в торгівельному балансі по минулому року складає, бачите, майже 7 мільярдів доларів США. Тому це відповідь на ваше питання. Чи буде падати гривня і зростати долар відносно гривні? Так буде, доки ми не виправимо цю проблему. Як можна її виправити? Її виправити можна тільки одним шляхом. Розбудова власної промисловості, захист власного підприємця-виробника, здешевлення кредитів, податкові стимули для тих, хто виробляє готову продукцію, щоб за кордон не сировину вивозити. Бо подивіться, вивозиться чи вивозився, доки ми не заборонили ліс-кругляк по 50 доларів за кубометр, а потім меблі з-за кордону возяться по 1000 доларів за кубометр. Чи вивозиться металобрухт, який 200 доларів за тонну коштує, а потім заїжджають станки і заїжджають там колесні пари, якісь інші вироби, які коштують в 10 разів більше, 1500-2000 доларів за ту ж тонну. Да? І що не візьміть? Ви зайдіть в крамницю, ви побачите там, наприклад, італійські спагетті, які зроблені з українського борошна і з українського зерна. Тобто ми, хіба ми такі дурні, що ми експортуємо зерно, експортуємо необроблену сировину, щоб потім купувати за кордоном готові товари. Навіть заходиш в крамницю, вибачте, туалетний папір польський, зроблений з української деревини, українцями-заробітчанами за кордоном. Тобто треба покласти край цій абсолютно недолугій економічній політиці, яку сьогодні проводить влада, зробити Україну виробником готової продукції, інноватором, тоді заробітні плати будуть, як і в Європі, людям не треба буде руйнувати свої родини, щоб їхати і десь там 300 євро заробити на життя за кордоном. Тому позиція і політика якраз Радикальної партії, вона повністю протилежна тому, що сьогодні пропонує влада. Влада пропонує 1-2% економічного зростання, набирання кредитів МВФ для того, щоб якось втримати ситуацію. Експорт сировини продовжувати так, як є, зерно, кукурудза, руда, метал, те, що 3 копійки коштує продавати. Да? Ні, ми кажемо, продавати готові товари, для цього українському виробнику створити умови, здешевити кредити через експортно-кредитне агентство, яке ми вже провели в парламенті, через індустріальні парки встановити вигідні умови для виробництва в країні, зробити безкоштовне підключення до інженерних мереж і через все це запустити економіку і промисловість, щоб нам не потрібні були закордонні кредити. Тоді ми будемо самі давати кредити іншим країнам. Тобто мова йде про докорінну зміну економічного курсу. Це дозволить перейти від 1-2% економічного зростання, який ми, на жаль, маємо сьогодні, до 8, а то й 10% економічного зростання. І, до речі, це передбачає наш антикризовий план розвитку економіки від Радикальної партії. Ми абсолютно бачимо, як його покроково втілити в життя. Мораторій, для прикладу, мораторій на експорт лісу-кругляку – це одна з вимог Міжнародного валютного фонду для того, щоб Україні надавати далі кредити. Я так розумію, якщо цей мораторій знімуть, то буде кредит. Не знімуть – не буде кредиту. І от погоджуватися, що робити?
Дуже і взагалі, от куди йдуть, от завжди цікавило, так я думаю, наші глядачі також цікавлять, куди йдуть ці кредити, які зараз от утримувала Україна попередні часи? Три напрями, куди йдуть кредити МВФ. По-перше, це на повернення попередніх кредитів. Так? По-друге, це на затикання бюджетних дірок, які створюються через те, що не працює власна економіка і промисловість наповну, да, не хватає коштів, тому стикають ці дірки. І третє, це на поповнення золотовалютних резервів. Да. Поповнення золотовалютних резервів в успішно працюючій економіці має відбуватись за рахунок чого? За рахунок того, що отут має бути не червоне, а отут має бути зелена зона, позитивний, має бути профіцит торгівельного балансу, щоб ми за кордон продавали більше, ніж там купуємо. Тоді є надлишкова євро, долар, єна, інші валюти, поповнюються золотовалютні резерви. Коли цього немає, по суті, промисловість працює в збиток, да? То тоді уряд шукає легкі шляхи і, як той, знаєте, наркоман чи алкоголік, просто шукає оці кошти Міжнародного валютного фонду, щоб протримати ще якийсь час. Але це жодним чином не врятує ситуацію. Це тільки можуть або пересунути банкрутство економіки, да? Або зробити його дуже повільним. Да? Но це не наш сценарій, він неприпустимий. Тобто ми не можемо зберігати речі так, як вони є сьогодні. Бо, подивіться, тільки за офіційними даними, 1,5 мільйони українців за останні кілька років поїхали в Польщу жити і працювати. Це катастрофа. Тобто робочі руки, таланти, світлий розум Україну полишає для того, щоб десь за кордоном будувати успішну економіку. Тобто наша сировина їде туди, наші люди їдуть туди, а що залишиться у нас? Тобто що буде? Залишаться пенсіонери і політики. Я думаю, що така країна не має великої перспективи. Нам це треба виправляти. Більш того, я дуже оптимістичний щодо можливості це виправити. Бо коли кажуть, що ви знаєте, це неможливо, ви кажете, це там занадто гарно мати 8-10% економічного зростання і так далі. Кажу, подивіться на досвід Туреччини. Коли Ердоган прийшов до влади, залізною рукою взяв владу і розпочав нову економічну політику, то він з 2003 року до 2013 року повернув всі кредити Міжнародному валютному фонду, які Туреччина перед цим набирала 40 років. 40 років вони брали кредити МВФ. Уряд у них мінявся кожен рік. Військові заклади, повний бардак, інфляція, гірше, ніж у нас сьогодні. І вони з того вийшли за 10 років. Україна може вийти з того бедламу, де ми сьогодні знаходимося, за 5-7 років. Причому вийти, це я кажу, це в рази підвищити реальні доходи громадян, щоб не просто надрукувати нулі на купюрах, да, там запустити друкарський станок, а зробити так, щоб запрацювала промисловість, сплачувались податки з розвитку, щоб сюди прийшли масштабно інвестиції закордонні українці, щоб кошти не тікали в офшори, щоб вони залишались в країні, тоді ми будемо на іншому рівні. Тоді ми будемо європейцями за рівнем життя, а не тільки за пропискою. От це те, чого прагне наша команда радикальної партії. Підвищення зарплати пенсій з одного боку, з іншого боку розвиток промисловості, щоб ці зарплати і пенсії йшли не на купівлю закордонних товарів, бо тоді буде інфляція, бо тоді буде знов-таки це замкнене коло. Щоб його розірвати, треба одночасно піднімати доходи громадян і при цьому розвивати власну промисловість. Ви подивіться, Київ купує вагони у трамвайні вагони, купує у польського виробника ПЕСа, замість того, щоб купувати у львівського Електрона, у одеського там чи дніпровського Татра Юх, інших виробників. 2 мільярди гривень платять, переводять валюту і платять за кордон, українців лишають без роботи, без зарплати. Це повний ідіотизм. Треба припиняти цю політику, тому ліс-кругляк дуже гарний приклад. Ми зупинили на 10 років вивезення ліса-кругляка, ми не дамо за жодні кредити від цей мораторій, бо тільки за перше півріччя цього року в 2,5 рази виросли капітальні інвестиції в галузь. Понад 3 мільярди гривень прийшло в цю галузь економіки. Це створені тисячі нових робочих місць в деревообробну галузь. Більш того, експорт, меблі для сидіння на 40% виросли в доларі США. Інші меблі на 30% плюс в доларі США. Покажіть будь-яку іншу галузь, яка демонструє таку динаміку. Тобто ми цього домоглися саме через мораторій. Залучили інвестиції, нові робочі чи місця, нові податки і експорт. Так треба робити по всіх галузях української промисловості. Купуй українське, плати українцям. Зараз активно обговорюють так званий промисловий пакет реформ. Який він і чи потрібен Україні, і що це дасть? Абсолютно потрібен. Це як мотор для української економіки і промисловості. Його треба запустити, бо сьогодні наша економіка працює на такому на холостому ході. Да? Тобто набираються закордонні кредити, ми за кордон вивозимо сировину. Тут робочі руки не потрібні, не потрібні таланти, бо навіщо для експортера сировини, навіщо тут люди, навіщо інвестиції? Викопав, продав, зерно виростив,
мільярдів продав, вугілля викопав, продав і так далі. Тобто в такій економіці люди не потрібні, дуже небагато людей треба. Ми хочемо таку економіку, в якій люди потрібні і люди – головна цінність. Тому промисловий пакет реформ – це для того, щоб перейти від того 1-2%, які означають консервацію бідності. Якщо ми будемо зростати на 1-2%, ми ніколи не наздоженемо наших сусідів. Світ в середньому зростає на 3,5%. Світ. Тобто, якщо ми будемо зростати на 1,5-2%, ми навічно залишимося сировинною колонією, периферією європейської цивілізації. Нас це не влаштовує. Тому промисловий пакет реформ – це якраз механізм, який дозволить в Україну залучити масштабні інвестиції. Що він в себе включає? Він включає в себе такі законодавчі ініціативи радикальної партії, які вже внесені в парламент і деякі вже прийняті в першому читанні. Це безкоштовне підключення до інженерних мереж. Якщо виробник будує, інвестор будує новий завод, будівлю, сільськогосподарський комплекс і так далі, ми хочемо зробити, щоб як в Ізраїлі, в США, підключення до мереж, тобто до розетки, до газу, до води і так далі, щоб воно було безкоштовним. Потім в тарифі сплачується і так інвестиційна складова, за рахунок якої мають покриватися всі витрати на підключення. А не так, як сьогодні. Монополісти три шкури деруть з інвестора, і він просто не хоче приходити. Тому перше, безкоштовне підключення до мереж. Друге, дешеві кредити, здешевлення кредитів для українських виробників через експортно-кредитне агентство. Ми з Олегом Ляшком вибрали в парламенті цей закон, він вже прийнятий, підписаний президентом. Уряд зобов'язаний створити це експортно-кредитне агентство. Воно буде робити дешевшим кредити для українських виробників. Третє – це індустріальні парки. Це спеціальне законодавство для того, щоб там, де сьогодні немає виробництва, немає робочих місць, немає податків, щоб інвестор туди прийшов, отримав там податкові канікули на 5 років, знижки по податках на промислові інвестиції, щоб йому було вигідно прийти не тільки в Польщу, чи в Туреччину, чи в Словаччину, в Україну, тут створити виробництво, тут платити заробітну платню. І це все повернеться через податки на другому, на третьому колі. Держава від цього виграє, громадяни від цього виграють, всі виграють. Тобто це ініціатива щодо відміни штучних регуляцій Національного банку, якими вони сьогодні, по суті, душать українського експортера, не дають заводити валюту в країну. І я вже згадав, це ініціатива «Нова формула державних закупівель», «Купуй українське, плати українцям», яка передбачає, що якщо товар навіть однакової якості, значить, і український товар коштує на 10% дорожче закордонного, то ми маємо купувати український товар, не закордонний. Тому що, купуючи український товар, ми забезпечуємо людей робочими місцями, заробітною платнею, бюджет отримує податки. Більш того, це підприємство, воно дає замовлення на інше підприємство і ще забезпечує своїх суміжників роботою. Тобто економіка починає працювати. Тому купувати треба не польські вагони, які на 2-мільярдному тендері на 1000 гривень мають цінову перевагу. Тобто вони на 1000 гривень поляки запропонували дешевше, ніж український виробник, і виграли. Ну це нонсенс. Тобто такого не може бути в жодній нормальній країні, яка себе поважає. Чи міністр інфраструктури, наприклад, каже, що є там вживані німецькі електрички, вони гарні для України, може їх Німеччина навіть подарує. Та вони нам і даром не потрібні. Бо німецькі вживані електрички, це значить, що українські заводи не отримують замовлення на виробництво нових електричок українських, які ми можемо виробляти. Люди не отримують заробітну платню, бюджет не отримує податки. Навіщо така модель проїдання? От якраз промисловий пакет реформ, який ми розробили, він і пропонує, як змінити цю модель на розвиток, на створення умов для залучення інвестицій, створення робочих місць і наповнення бюджету не за рахунок закордонних подачок чи кредитів, а за рахунок податків з розвитку, так як це працює в будь-якій цивілізованій країні. Пане Вікторе, знаю, що у вашої партії свій антикризовий план розвитку економіки, якщо можна декілька тез, але коротко. Так, безумовно. Це антикризовий план, він включає в себе в тому числі промисловий пакет реформ, про який ми щойно говорили, але він ще більш системний і сміливий. Він передбачає взагалі модернізацію української економіки і держави і вихід на європейський рівень добробуту. Щоб це зробити, треба не тільки економічні кроки робити. Антикризовий план передбачає повне перезавантаження суддівського і прокурорського корпусу, повну заміну суддів і прокурорів. Коли нам кажуть, що це неможливо, це байки. 8 тисяч суддів поміняти за рік, Ердоган в Туреччині 23 тисячі суддів і чиновників поміняв за 2 дні. 23 тисячі. А нам кажуть, що неможливо 8 тисяч суддів і десяток тисяч прокурорів поміняти за рік. Можливо, просто немає політичної волі у нинішньої влади, але коли ми прийдемо до влади, ми обов'язково це зробимо. Друге, це фінансова незалежність країни. Нам треба домогтися, щоб нам списали частину державного боргу, так як це зробили для Польщі, так як це зробили для Греції, для інших країн. Сьогодні тільки відсотки за державним боргом сплачуються з бюджету.
бюджету понад 100 мільярдів гривень. Уявіть собі, це більше, ніж на освіту, це більше, ніж на медицину, це більше, ніж на оборону. Це катастрофа, це треба робити. І повноцінний антикризовий, і повноцінний промисловий пакет реформ – це те, що дозволить країні запрацювати. І, безумовно, треба бюджетні кошти спрямовувати на розвиток соціальної інфраструктури. Я, до речі, хочу відзначити свого колегу по партії Андрія Лозового. Я думаю, що ніхто з місцевих депутатів на Рівненщині більше не зробив для свого краю, як зробив Андрій, скільки він вибив бюджетного фінансування на школи, лікарні, дитячі садочки. От я хотів би, щоб всі інші депутати так само дбали про свій край. Тому і це треба ставити на системну основу, щоб це було не виключенням, а щоб це працювало як правило. Тому списання цих державних боргів, скерування коштів на підвищення пенсій, заробітних плат і на розвиток промисловості, і Україна поступово перетвориться з сировинного додатку на потужного виробника. Тому я думаю, що це та політика, на яку заслуговує Україна. Я принагідно хочу закликати всіх мешканців Рівненщини, будуть вибори до об'єднаної територіальної громади. Якщо ви хочете, щоб Україна була виробником і інноватором, а не сировинним додатком, то підтримайте, будь ласка, кандидатів від Радикальної партії. Ми будемо втілювати в життя цю нову економічну політику на всіх рівнях, від Верховної Ради до місцевої громади. І нам в цьому дуже потрібна ваша підтримка. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої студії був народний депутат України, член фракції Радикальної партії Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради України з промислової політики і підприємництва. Дякую за запрошення. Дякую вам. На цьому ми завершуємо. Мене звати Олександр Туз. На все добре, до побачення.